Я думаю, що захист українського інформаційного простору України продовжує залишатися вкрай важливою задачею для стійкості українського суспільства та важливою запорукою свободи та демократії на кордоні з Росією. Росії, очевидно, важко визнати роль, яку відіграла Україна в заснуванні російської держави. І Росія вважає, що шляхом применшення української історичної пам'яті, наших втрат, наших майбутніх перспектив, вона зможе утримати Україну на орбіті свого впливу. Ми говорили про цю статтю президента Путіна в національних інтересах. І я хочу навести декілька висновків кількісного аналізу цієї статті. Тому що це є відповіддю на те, що останніми роками ми спостерігаємо домінування в західних ЗМІ певних думок. Ми нещодавно дослідили ЗМІ 6 європейських країн і їхні висновки щодо Другої світової війни. І ми бачимо, що, власне, лише Росія продовжує присвоювати собі перемогу, тому що всі решта вже дійшли консенсусу та сприймають Другу світову війну як трагедію, а не як славну подію, Велику вітчизняну війну, як вона існує в сприйнятті росіян і формулюваннях президента Путіна. Отже, формат статті дуже незвичайний, 9 тисяч слів, і більше це схоже на ті публікації в Long Telegram 1946 року, які цитує Вікторія в своїй публікації. Дійсно, це ревізіонізм у чистому вигляді. Сучасна Росія видається не такою вагомою, як колишній Радянський Союз. І це те, що намагаються ніби воскресити в головах. Радянський Союз 49 разів згадується в цій статті. Здається, що світ стоїть на порозі нової війни, і президент Путін натякає на те, що її можна уникнути, якщо погодитись на компроміси з українського або інших питань. Як сказав Арсеній, в випадку, якщо, скажімо, Велика Сімка зможе перетворитися на Велику П'ятірку, якщо будуть можливими таким чином певні компроміси. Реалії поточні, з точки зору пана Путіна, нагадують ситуацію у 38-39 роках, коли Захід робитиме те саме, що робив у той період часу, то чи можемо ми дійсно покладатися на те, що ця велика солідарність і рішучість західних союзників збережеться і стане запорукою того, що всі країни, які знаходяться на кордоні з Росією, зберігатимуть стійкість і захист їхнього інформаційного простору, що щодня переживає атаки не лише з боку підставних осіб Росії. Ми знаємо, що деякі телеканали, на жаль, мають проросійські цілі під час війни в Україні, і, як уже згадувалося, перемир'я так і не було досягнуто. Ця стаття, по суті, це червона картка для Заходу, для США, для Великої Британії, Франції, Польщі. Вона вказує, що Росія прагне відновити свої сфери впливу. І той факт, що ні Україна, ні Балтійські держави прямо не згадуються в цій статті, вказує нам на те, що в майбутньому, включаючи в інформаційному просторі, ми маємо бути дуже обережні. Варто наголосити на тому факті, що багато російських ресурсів будуть використовуватися не лише на національному рівні, а й на регіональному, обласному рівні. Скажімо, напередодні місцевих виборів в Україні. Ми вже бачимо посилення проросійських наративів в українських ЗМІ. І цей активний період з 9 травня до кінця червня, хоча Україна проходить поточний процес десов'єтизації, декомунізації протягом останніх років, але є велике занепокоєння, чи може цей процес бути обернений. І єдиний спосіб подолання такої ревізіоністської політики, який ми бачимо, йдеться не лише про статті, але й усі зусилля Російської Федерації в сфері енергетики, економіки, політичної сфері, в сфері безпеки та в інформаційному просторі. Це, як сказав пан Кеннон, багато залежить від здоров'я та життєвої сили нашого власного суспільства. Чи ми зможемо зробити наш інформаційний простір більш захищеним, а громадянське суспільство міцнішим? Що ми зможемо додати до енергії до такого образу України та Балтійських держав, як моральної опори на кордоні з Росією. Це наш єдиний шанс, власне, розбудувати таке цілісне майбутнє, яке описувала пані Вікторія в своєму виступі. Я маю сказати, що незважаючи на всі ці складні перспективи, статті,
напади на український інформаційний простір, що Україна набула протягом останніх 5 років, так це дуже важливі інституції. Український культурний фонд, Український інститут у структурі Міністерства закордонних справ, активні організації громадянського суспільства, як то Київський безпековий форум, група Ukraine World, Український кризовий центр, багато інших організацій, для яких важливі інтереси України і які не збираються відступати. Вони будуть продовжувати відстоювати не лише національні інтереси України. Вони також розуміють важливість свободи і солідарності для захисту свободи в світі. Отже, я думаю, що наша роль полягає в одному, щоб з одного боку забезпечити те, що наші західні союзники та партнери більш цілісно розуміють позицію Росії і сприймають її через багато призм і бачать зв'язок між тим, що відбувається в Сирії і в Арктиці, зв'язок з Північним потоком 2, те, що відбувається з родиною Скрипалів в зв'язку з ревізіонізмом відношення російської історії, сприймають все це більш цілісно та більш комплексно. Але також одночасно ми маємо допомагати нашим західним союзникам і партнерам усвідомлювати те, що їхнє нинішнє процвітання, безпека і сталість насправді можливо, менше залежить від таких великих гравців, як Росія, а більше від співпраці з такими державами, як Україна, Балтійські країни, Чехія, з адекватними людьми в Чехії, Польща, інші країни Східної та Центральної Європи, які хочуть та можуть ставати все більш відповідальними членами європейської та глобальної спільноти. Тому що є проблеми. І я думаю, що пандемія повинна нам надіслати сигнал, що є більші питання, навколо яких нам необхідно об'єднувати зусилля. Розпад правди, розпад довіри, пандемія, розуміння і оцінка нашої системи охорони здоров'я, системи освіти, як вони зараз будуть розвиватися, наскільки вони дадуть нам можливість бути почутими, а також передчуття глобальної продовольчої кризи, демографічної кризи, всі ці і інші речі повинні бути для нас актуальними. І для цього нам необхідно організовувати ще більші платформи співпраці, створювати нові смисли, які будуть об'єднувати країни вільного світу, і тоді все решта відкидатиметься. Тож, мені здається, важливо змінити фокус. І це пов'язано зі зміною наративу і акцентів в українському інформаційному просторі, в суспільстві, але також через таку співпрацю і колективні зусилля, які допоможуть нам зробити проблему реагування на Росію менш актуальною.